27 лютого повітряні сили Збройних сил України збили два російські фронтові бомбардувальники Су-34, проповідомив у своїх соціальних мережах командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Перший літак було збито близько о 10-й годині дня. «Вчора російським пілотам вдалося ухилитися від наших ракет, але так вже не буде завжди», – прокоментував командир поразку ворожого Су-34. Другий літак було збито приблизно о 14-й годині. Після таких втрат бойової та спеціальної авіації росіяни мають подумати, принаймні, на якийсь час припинити авіаційні м'ясні штурми, підкреслив Олещук. Обидва літаки були збиті на східному напрямку. Ворог використовує свої Су-34 для скидання бомб з модулем корекції польоту. Орієнтовна дальність скидання становить 60-70 км від лінії фронту. За даними командувача повітряних сил Збройних сил України, це вже 6-й та 7-й Су-34, які були знищені повітряними силами з 17 лютого. Крім того, за цей час також було збито два винищувачі Су-35 і один літак дальньої радіолокаційної розвідки А-50У. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.